На зв'язку Жемич, всім привіт. Ви зібрали 10 пік і вам почало сипати. І ви хочете ще зібрати 10 піксов, щоб далі продовжити свій лут, тому що вам сипать. І ви стикнулися з такою ситуацією, наприклад, як в мене все. Раз сторінка, два сторінка, три сторінка, чотири сторінка. І закінчилось рідке золото. Не рідке, а обичне золото. Правильно? І що ж робити? Тобто мені оцих карточок хватить буквально на пік і п'ят, напевно. Ну, плюс-мінус, я образ. Що ж робити? Є така... Є рішення, як то кажуть. Мені не підказав мій підписник People. Я про це знав, але я про це забув. Є така штука, як кожен день виходить золоте покращення. Тобто, ви сюди вложуєте паки 11 бронз, 11 срібла, і на виході ви получаєте 11 карточок золота. Одна з них, це буде рідка, буває дві. Бачите, вона назад, це якась обнова дурна. Назад скидує. Що робити, коли у вас закінчилась бронза і срібло? Ваш по-любому це закінчиться, якщо ви будете тупо крутити це 24 на 7. Є рішення, і воно максимально легке, але на це треба дуже багато часу. Мало хто з цим захоче стикнутися. Ось тут теж така... кожен день виходить бронзове покращення, кожен день виходить срібляне покращення. Це ж все просто. Тут просто треба закинути одну картоночку срібляну, і ти получаєш 11 срібляних. Ну, ви зрозуміли, да? Таку. Одну закидаєш, получаєш 11. Так само з бронзою, і так ти все прокручуєш. Далі вертаєшся знову сюди. Кожен день виходить золоте покращення. Тут 4 рази на день. Ти це все робиш. І потім збираєш знову ці піки. Окей. З цим я розібралася. Ще є така штука, як тут ж треба, це так просто збирати ці біки. Тут треба рідке і одну картонка. Давайте ми пройдемо до рідки, хоч золото рідке, так? Да? Тут, кстати, мішку поміняли. Бачите, на англійському ще трошки є. Ще не крива обнова, тільки що обновилася. І ми подивимося, що в мене тільки раз, два, три, чотири. Чотири картки я маю рідких. А я ж не буду 84 скидувати сюди, це ж максимально нерозумно. Ще один лайфхак. Лайфхук. Це вже не справа, це вже з лівої хук. Заходимо сюди. Пошук, заходимо в лігу, і ми вибираємо що? Лібертадорес. Нажимаємо пошук, тільки ми нажимаємо не просто пошук, нажимаємо. Що немає? А, тому що золото. Все. І тут всі картонки від 75-го. От 75-й ще теж рахується це як золото, як рідке золото. Дивіться, в мене ось 75. Раз сторіночка, два сторіночка, три сторіночка, три сторінки. 75 це теж золото, рідке золото. Я зараз перед вами покажу вам. Бачите, воно зачиталось. Тому вони не продаваємо, більша половина карток, да, вони не продаваємо. Якщо продаваємо, то я продаю відразу. Тому ви можете таким лайфхаком пользуватись, бо тому що у вас їх лібертадорисів дофіга, а їх по факту, ну як їх є, клас скидувати, але не всі їх скидують, не всі збирають і SBC. Тому це теж така непогана штука, куди вона тві їх копити, а в більшості випадків вони у вас дуплікатами ловляться і ви їх тупо квікселите. Так, ви просто їх в піки скидуєте і вуаля, такий невеличкий секретик. Я скажу, ви будете ще мені писати в коментах, а я це все знав, я вас вітаю, ви молодці, ви це все знаєте, більшість не знали або забули і так далі, тому це така чисто пам'ятка, як то кажуть, поновити свої знання. Тому дякую за перегляд, дякую, що подивилися, пишіть коментарі.